Українські волонтери Максим Калашник і Анатолій Білуха двічі на місяць регулярно їздять на схід, аби відвести найнеобхідніше. Поїздки на фронт організовують від початку війни з допомогою небайдужих смілян та жителів сусідніх громад. Кожного разу хлопці їдуть на нульові позиції, ризикуючи власним життям. Ми їздимо на Слов'янське, постійно там їдемо на 2-3 суток. Зараз їздимо в Лиманському направленні хлопцям, тому що хлопці, які зачищають, йдуть вперед, вони знаходяться спереду фронту, і ми доїжджаємо до них, тому що в них нема, не завжди доїжджає забезпечення, також якісь деякі речі, теплі речі, не завжди їм доїжджають. Ми стараємося попасти до них, доїхати, щоб їм це все передати. Також по їжі, їжа довго тривала, зберігання. Ми її також довозимо їм, тому що в них не хватає місця, тому що там і боєкомплекти, і також машини маленькі, і місця дуже мало, але продукти повинні ті бути, які довго лежать і не займають багато місця, також вони швидко можуть готуватися. Ну, також зараз є теплі речі, буржуйки, окопні свічки, які роблять у нас смілі, таких речей мілких, які для нас кажуться. І, в общем, багато хто не звертає уваги на це, але хлопцям воно все це потрібно там, і ми стараємося довести. Також є плівку, їздимо на ті місця, які дислокуються в окопах, які також напереду держать нашу оборону, там плівка потрібна, тому що є багато дуже всяких нового зразка боєприпасів рашистських, які вони запускають на наших хлопців, вони накривають зверху і шарики, і осколки, і касетні бомби різного типу, як і ліпістки, і фосфорні, осколочні, є там нові такі шарикові бомби, які накривають дуже плотно, тому що був такий випадок, де каска лежала на землі, і в каски 4 дірки були від шарика, така плотність накриття даних позицій хлопців, де вони знаходяться. І вони, виходить, ложать бревна, налажують плівку, потім засипають землею, щоб укритися. І максимально оборонні свої споруди вони накривають. Також люди складаються грошима, допомагають, там Влад Біліков плівку нам передавав, багато хлопців, які роблять щось хоч потроху для фронту, для допомоги наших хлопців, закриває їхні потреби. Ми перевозимо, передаємо, скидаємо відеозвіти, знімаємо відео, фото. Багато чого, що просять. Також у нас є куча прапорів різних людей, громадських організацій, які підписуються хлопцями там спереді, і ми також їм привозимо. Це дуже приємно нашим людям, які нам допомагають. Окрім прапорів з підписами наших військових та різноманітних частин військової екіпіровки орків, залишків крупнокаліберних боєприпасів для майбутнього музею, волонтери привозять з передової та до окупованих населених пунктів моторошні історії місцевих мешканців, котрі вижили і стали свідками жахливих злочинів проти цивільного населення. Є за Ізюмом село, я не знаю, можна називати, не можна називати це село, воно недавно звільнене. Прошлий раз ми приїхали туди, там півкілометра від нього йшли бойові дії, зачистка лісу. Ми попали до хлопців також, там були дуже ожесточені бойові дії, але місцеве населення, за того, що ми наші війська зайшли в село, вони не бачили це місцеве населення в тому селі, воно було сховане від орків, вони навіть не знали, що ми прийшли. Але цей раз ми поїхали, вже трошечки оттіснили війська рашистів, далі, і наші хлопці вже закріпилися на цих позиціях. І цьому селу допомагають місцевому населенню, деякі військові, восстанавлюватися, також держать оборону і роблять укріп свої зони. То розповідали, що з Ізюма річка Оскіл, після місяця, коли захватили Ізюм, взірвали дамбу, буряти, і багато тіл виплило на луг даного села. І на цьому лузі дуже багато було так мертвих людей, яких в Ізюмі розстріляли рашисти, а також вони, я не знаю, як вони потопили їх. І місцеве населення, яке було в цьому селі, почало на цьому лузі збирати ці трупи, щоб закопати. Там були діти, жінки, хлопці, чоловіки, були багато дуже трупів цих, бо річка зійшла, а на лузі вони сталися лежати. Вони почали збирати ці тіла, рашисти зверху, з бугра, почали просто по цим місцевим людям, які збирають трупи, закопувати, почали стріляти, просто гратися. Одні стріляли на пораження цих місцевих людей, одні стріляли просто, щоб люди бігли, і вони сміялися, просто отримали якесь задоволення від цього. Це дуже страшно. Місцеве населення це розповідало. Потім буряти це, держали це село, сказали, що ці люди дуже сильно
озлоблені на наш народ, на наше життя. Вони були в шокі, коли побачили, що у нас в селі в якомусь дальньому, якась взагалі, де там три хатини, там асфальтована дорога, працює магазин, в магазині все є. Вони були просто шоковані. Вони заходили в дома до людей, бачили, що там висить бойлер, є стиральна машинка, чайник. Вони не знають, як цим користуватись до кінця. Вони це забирали, грузили свою бронетехніку зверху, прив'язували і возили з цього села. Просто люди в селі, які є на наш час не самі багаті, вони маючи це, і вони також їх грабили, в них забирали все те, що вони мають. Вони розрушили їхні дома, гаражі, літні кухні. Також ми можемо показати, це була особиста зйомка, розміщували у них бойові розрахунки в дворах, в городах, в садах, заміновували горіхи, заміновували яблука, щоб коли наші як прийдуть, щоб вони це піднявши, вони могли поразитись даними осколками даного боєкомплекту, даного боєприпасу. Дуже багато історій просто є від місцевого населення. Так само в Балаклії ми були. 8 числа звільнили Балаклію, 14 числа ми заїжджали в Балаклію, також місцеве населення розповідало, як там, яка була атмосфера в даному місці, як відносилися до місцевого населення, відносились просто як до останніх людей, яких могли як котенят розстріляти, я не знаю, як убити, утопити, що хотіли, те й робили. Це дуже страшно. І нам потрібно робити все для того, щоб даний цей руський мір не прийшов до нас. Білий бус, яким волонтери щоразу вирушають на схід, вони називають білим конем. Він не раз рятував їм життя, але через зношеність, зруйновані шляхи, якими доводиться їздити волонтерам, постійно потребує ремонту, а відповідно і капіталовкладень. Ми використовуємо більше 2 тонн, веземо вантажу, як і продуктів, так і потреби, ті, що військові запрошують нам, і генератори бувають інколи, плівки, продукти різного типу, як картопля і макарони, і все остальне, те, що запрошується, а також продукти довготривалого зберігання. Ми пробивали неоднократно колеса, ми стараємося мати 2 запаски, а то й 3, для того, щоб замінити колесо. Було одного разу така в нас неприємна, то що ми заїхали недалеко на одне село від Авдіївки. Хлопці нам скинули, куди їхати. Ну, ми, напевно, поїхали по дорозі, бачачи, що там військові передвигаються наші. Ми думали, що там безпечно. Оказалося, що небезпечно. Ми виїхали за село, на повороті почали з лісу знизу, по нам стрільба. Ну, ми спочатку думали, що просто там стрільба, тому що ми їздимо по таким місцям, там постійно якісь перестрілки йдуть уже як спереді. А потім почули свист пуль. І надавив на газ, заховали за будинок, де не знали, що робити. Ми позвонили хлопцям і сказали, що по нам йде обстріл. Вони сказали, де ви знаходитесь? Ну, ми виїхали на поле, там 2 будинки. Ну, вони нам на цей час сказали, що ви знаходитесь якраз на позиції. І ми, не знаючи, що робити, кажемо, що нам робити. Хлопців запитуємо, вони кажуть, що не знаю, ми зараз їдемо до вас, вас визволяти. Ну, я, як будучи за кермом, повернув назад до будинку, до цього, до воріт, і питався вискочити на поле. Ми вискочили на поле, при цьому побили кардан дуже сильно, порвали підвісні підшипники, тому що ми були завантажені, і по полю ми втекли. Втекли до ферми, там до тракторної бригади, де з хлопцями ми зустрілись пізніше, і вони нас вже провели до себе, там, де вони дислокуються. Це така історія була. Неоднократно я повторюю, що дуже багато осколків, багато боєприпасів, які лежать на обочинах, торчать в асфальті, і десь не так повернути, можна порізати колеса, які потім непригодні для завантаження повного. На них їздити можна, але завантаженим їздити не можна. Також потребуємо колеса. Так само, як військові, вони також, в них проблема, це в першу чергу це колеса, які обстрілюють. Також були моменти, де ми їздили на маленьких придачах із-за того, що дороги погані, і машина задиміла, мотор. Також нам допомагали ремонтувати даний автомобіль, але ми підремонтували його, ну, він ще потребує далі ремонту, із-за того, що ми щось відремонтували, щоб їхати далі, бо потрібно постійно їздити, а щось нам потрібно доремонтовувати, щоб опять не поламати там форсунки і паливну систему. Є такі ремонти, які потребують постійно обслуговування та ремонту. Я не говорю вже про візуальний вид автомобіля, ми його, в принципі, не жалкуємо. Головне, щоб він був на ходу. Ми вже не звертаємо уваги на те, що там потрібно по кузову щось поробити, із-за того, що постійно там ламається, десь щось рветься із-за перевозавантажень і поганих доріг, які нам приходиться долати до
хлопців. Крайня поїздка наша була в середу, і ми приїхали в суботу. Ми довго їздили, був дуже тяжкий путь. Ми заїжджали за лиман. Там на дорогах торчать гради, які ще не витягли. На одній з цих осколків ми роз'їжджали з військовою технікою, наїхали случайно, порізали колеса, побили диски, тому що там багато бронетехніки, які стоїть в селах, де розрушені села. Користуючись нагодою, хочу звернутися до всіх небайдужих людей. Наша техніка потребує ремонту. Всі, хто може долучитися до збору коштів, прошу звертатися до Євгенії Гладир та Тетяни Желібовської. Номери карточок їхні видно на екрані. За додатковою інформацією по запчастинам можете звертатися до мене на мій особистий контактний телефон 093-081-2142, а також на сторінку у Фейсбуці «Сталеві мурахи Центр». Дякую всім, міцного здоров'я, слава Україні, перемога за нами!